Триває героїчна оборона на Східному фронті. За даними Генерального штабу, українські воїни відбили ще десяток ворожих атак. Безперервні запеклі бої точаться неподалік Бахмута, до якого так прагнуть наблизитися росіяни, а також біля Авдіївки. Ворог марно штурмує місто, зазнаючи значних втрат у живій силі та техніці. При цьому окупаційні адміністрації тримають жителів тимчасово загарбаних територій у страху і вигадують все нові брехні про українських оборонців. З метою дискредитації сил оборони російські окупанти обстрілюють населені пункти, перекладаючи відповідальність на Збройні сили України. Крім того, ворог поширює дезінформацію, що громадян України зі звільнених територій затримують українські військові для збільшення обмінного фонду, звинувачуючи їх у співпраці з окупантами. Координаційний центр Маджлісу доставив гуманітарну допомогу роті вогневої підтримки імені Номана Челібі-Джихана. Цей підрозділ у складі 251-го батальйону виконує завдання в одній із областей України. У кримсько-татарській роті служать як досвідчені бійці, які брали участь у боях, так і ті, хто має це пройти незабаром. Продукти передав голова Маджлісу Рефат Чубаров. Він відвідав позиції та поспілкувався з бійцями. Каже, був вражений особливим товариським духом та згуртованістю, що панують між військовослужбовцями цього підрозділу. Рефат Чубаров упевнений, що там, де служать кримські татари, краще відчувається настрій про якнайшвидше звільнення Криму від російських загарбників. Кожен чоловік, в тому числі кримський татарин, знаходясь в рядах вооружених сил України сьогодні, він є одним із пусть таких індивідуальних, но очень мощных таких механізмів, которые приближают или стимулы освобождения Крыма. Отсюда и ответ на ваш вопрос. Служба вооруженных сил Украины, защита Украины в ходе российско-украинской войны, это сегодня, наверное, без всякого пафоса, главное предназначение каждого молодого человека. Так звана дискредитація окупаційного війська та антивоєнна позиція. За такими звинуваченнями цієї осені окупанти притягли до адмінвідповідальності 66 жителів Криму. Про це йдеться в дослідженні правозахисної ініціативи «Кримський процес». Дослідники стверджують, що більшість справ було заведено за публікацію матеріалів у соціальних мережах, які, на думку окупаційних силовиків, дискредитують російську армію. Набув чинності закон, що визначає правовий статус політв'язнів та допомогу ув'язненим з політичних мотивів та їхнім родинам. Йдеться про грошову, медичну та реабілітаційну допомогу, про правовий захист, забезпечення житлом та працевлаштування, права на пенсійні виплати та освіту. Також після звільнення політв'язня мають забезпечити відновлювальні й адаптаційні заходи, оформлення та видачу паспорта громадянина України. Щорічна державна грошова допомога для осіб, які перебувають у місцях несвободи, встановлюється у розмірі 100 тисяч гривень. Одноразова державна грошова допомога надається після звільнення з місць несвободи. Визнає статус політв'язня комісія зі встановлення факту позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. Тактичні шоломи, сучасна оптика та багато іншого. Все це лише частина зібраного коштом литовського народу для українського війська. Експозиція про допомогу Україні організувала у польському парламенті волонтери з литовської фундації Blue Yellow. Таким чином хотіли більше розповісти про відсіч російській навалі та роль організації. Один з прикладів – розвідувальні дрони, очі аеророзвідки та всього війська. Чимало уваги
волонтери тепер приділяють і саперам. Після звільнення наших окупованих земель на них велике завдання – знешкодження російських мін та снарядів. На жаль, два наших сапери, які повинні були приїхати на цю виставку, вони загинули. Вони повинні були бути тут, в Варшаві, на парламентській сесії. Намагаємося допомагати тим, хто знаходиться в гарячих точках. Спочатку це був Херсонський напрямок, зараз ми трошки за нашими військовими зміщуємося на схід, і зараз це переважно Бахмут, це Донецька область, це Дніпропетровщина і Харківщина. Крім безпосередньої допомоги війську, фундація Blue Yellow допомагає формувати міжнародну підтримку України. Волонтери постійно працюють у Брюсселі, Вашингтоні та по всьому світу, щоб донести, що перемога України стане перемогою усіх. Допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. Будемо в Україні до кінця і ще трохи після переможне потрібно. Дуже потрібна не тільки Україні. Це наша війна. Ми повинні бути разом з Україною, не тільки що допомагати це і це. Ми повинні все переможити. Інакше буде дуже погано. Дуже погано. Фундація Blue Yellow працює з 2014 року, від самого початку російсько-української війни. Лише ця організація передала українському війську обладнання від литовського народу на 37 мільйонів євро.